Із третьої спроби. Депутати Миколаївської міської ради знову зібрались на сесію, щоб вирішити майже 500 земельних питань, які не вдалося з різних причин розглянути минулого тижня. Але перш ніж затвердили порядок денний, Лариса Веселовська підняла питання про відсторонення від посади директора КП «Центр захисту тварин» Олександра Голубродського. Її підтримали зоозахисники, які знов прийшли до сесійної зали. На першому пленарному засіданні 40-ї сесії був проголосований проєкт рішення создания временной депутатской комиссии по анализу работы Центра защиты животных. Насколько мне известно, вы подписали этот проект решения. У меня просьба, дайте, пожалуйста, протокольное поручение Макарчану, руководителю управления коммунальной собственности, чтобы он подготовил распоряжение об отстранении Голобродского от занимаемой должности, и до конца сессии желательно было бы его подписать. На цим міський голова Олександр Сенкевич повідомив, що у нього немає законних підстав для відсторонення керівника підприємства. Він також сказав, що в бюджеті міста закладені гроші на проведення соціологічного дослідження про ставлення городян до проблем бродячих собак. Крім того, є вже три проекти програми поводження з бродячими тваринами в Миколаєві, з яких депутати виберуть одну і затвердять її на сесії після вивчення. Після того, як буде затверджена програма, буде оголошено конкурс на зайняття позиції директора КП «Центр захисту тварин» з людиною. Люди, які будуть бажати претендувати на цей пост, повинні будуть працювати з прийнятою програмою і виконувати цю програму. Однак депутат наполягала, що директора Центру захисту тварин необхідно відсторонити від виконання обов'язків на час роботи комісії, яка перевірятиме законність його дій. І нагадала, що це рішення підтримали 29 депутатів міської ради. Крапку у суперечці поставила представниця юридичного департаменту. На період роботи тимчасової контрольної комісії відсторонити від виконання посадових обов'язків директора комунального підприємства «Центр захисту тварин» Голобродського та покласти виконання обов'язків на головного лікаря Логвінову Олександру Юріївну. Рішення набирає чинності з моменту його підписання міським головою. Даний пункт не передбачає вчинення міським головою будь-яких додаткових дій. Також депутати заслухали звіт директора Миколаївводоканалу Бориса Дуденка. Очільник підприємства доповів про ситуацію з поставками рідкого хлору для очищення води в Миколаєві. Робота ведеться, на жаль, в ручному режимі. Ми отримуємо в борг поставки рідкого хлору. Зараз наразі оголошена процедура по закупівлі хлору. Ми надіслали всім потенційним учасникам запрошення для участі в торгах. Ситуація повністю контрольована і прошу також бути спокійними в цьому випадку. Звіт начальника Миколаївводоканалу викликав запитання у депутатів. Павло Зоткін поцікавився, чи вистачить підприємству рідкого хлору до того, як відбудуться всі необхідні тендерні процедури. Достатнього запасу хлора до окончання процедури, до підписання договору на поставку, к сожалению, нет. Я повторяюсь, ми працюємо в ручному режимі, ситуація контролюємо, ми отримуємо хлор еженедельно. На це депутат Владислав Єнтін запропонував провести аудит на підприємстві, звинувативши Бориса Дуденка у розкраданні коштів громади. І ви, як міський голова, нічого не робите в цьому напрямку. Ви не хочете ні на секунду приблизитися до тієї правди, яка існує на водоканалі. У вас все добре, все замечательно. Другий рік підряд. Ви рік назад сміялися з Дуденка, з мене, що так, не так все добре. Так становиться ще хуже. Ви хочете привести взагалі к тому, щоб водоканал прийшлося закрити? Так так і скажіть. Олександр Олегович, я вважаю, що те, що ви сьогодні тут робите в залі, не можна вважати більше, ніж політичні, популістські заявлення. А у вас все політика. Зрештою, на виступ записався Юрій Гранатуров, який запропонував чітко пояснити городянам, що ситуація з поставками хлору в місті під контролем. І поставимо точку, тому що половина населення міста обговорює, як їм водою запасатися. Понятно, что там есть ценовая политика, понятно, что там есть проблемы, связанные с производителем хлора. Понятно много чего. Но я абсолютно уверен, что вам понятно, что у вас есть на всякий случай резервный фонд, который можно будет использовать, что у нас есть средства, которые мы не будем рассматривать и принимать длительное время, чтобы мы не запугивали никто Николаевцев, просто сказать, ситуация жестко под контролем, проблем з водоснабженням не буде. Уверен, що ви так і думаєте.
Раніше Миколаївводоканал обмежив подачу водопровідної води в денний і нічний час. Тиск в мережах залишається без змін тільки вранці і ввечері. Дефіцит з незаражувальних засобів рідкого хлору і гіпохлориту натрію виник через зупинку товариства з обмеженою відповідальністю «Дніпроазот», єдиного виробника цієї продукції в Україні. Завершивши розгляд позачергових питань, депутати перейшли до порядку денного.